Між Чернігівською та Гомельською областями відтепер пануються не тільки дружні стосунки, а й ділові. 27 вересня офіційні делегації з Республіки Білорусь та Чернігівської ОДА підписали меморандум про співпрацю у сфері туризму. Присвячена ця подія Всесвітньому дню туризму та туризму в Україні. Наші президенти на своей последней встрече приделили огромное внимание, уделили именно сотрудничеству в области туризма. Мы надеемся, что мы как раз вот в этом тренде будем показывать такой хороший, качественный пример того, как государственная политика практически внедряется на региональном уровне и, естественно, укрепляет наши отношения. И уверен, что под общими усилиями мы сможем сделать еще больше. Воплощать новые идеи, создавать новые маршруты, улучшать туристическую привлекательность наших регионов. А это, как уже было сказано, это экономика наших регионов. Учасники круглого столу вважають, що регіонам дійсно є чим привернути увагу гостей як з України, так і з Білорусі. Чернігівщина – унікальна та історична область. Чернігівщина займає одне із ведучих місць по їх кількості в Україні. На государственном учете области находится около 9000 памятников истории и культуры, свыше 1900 из них национального значения. Треть достопримечательностей домонгольского периода, которые сохранились в Украине, находится на территории нашей области. До цього часу Чернігівщину називають краєм чудотворних ікон. Паломники з усього світу з'їжджаються до нас, аби уклонитись святиням. А їх на сьогоднішній день у храмах зберігається більше 16. Окрім цього, в області діє 37 музеїв, які можуть задовільнити цікавість будь-якого відвідувача. Та гомельці також не відстають. Їм є чим похизуватись та розважити гостей. Туристів готові прийняти хазяїв более 200 сельских усадьб, имеющих каждый свой колорит, и готовы организовать для гостей множество развлечений, участие в народных гуляниях, старинных обрядах. Пользуются спросом и активно разрабатываются зеленые маршруты, которые создаются вдоль естественных зеленых коридоров, долин рек, исторических торговых путей. За вагомий внесок в розвиток туристичної галузі підприємців міста та області нагородили дипломами та грамотами Чернігівської обласної державної адміністрації за плідну співпрацю, яка спрямована на розвиток туристичної галузі.